я жив не в заперті, я жив вас на виду. І тому то ще раз закликаю народ і духовенство, хоча це сказано і в заяві, прислухатись до сьогоднішнього здорового голосу церкви, як автокефальної, в голові з її предстоятелем, так і духовенства, і єпархіальних керівників Української церкви Київського патріархату, продовжувати процес єднання до повного єднання. Тоді ми сядемо за стіл переговорів і виберемо церкву, як вона буде називатися, які будуть структури в ній. Но вірю в те, що ми досягнемо єдиної мети, щоб церква служила українському народові і захищала інтереси нашої держави України. В тому нехай поможе нам Господь Бог. Вірю в те, що його десниця не тільки сьогодні, а й в майбутньому буде благословляти наші добрі починання і наміри. Знаєте, що страшна зараз загроза? Знаєте, що дуже часто слово «Україна» на устах. От візьміть, скільки в нас церквів в Україні, і сектант, і то все. І кожна має назву українська. Ну ж не може Україна мати стільки церквів. Одна матір повинна бути церква. І ви подивіться, що деякі проросійські і російські газети більш нормально до України відносяться, чим береш українську газету. А там все антиукраїнське. Зараз Україна робиться то, що з Біблією. От стоїть Біблія на вітрині, а коло неї сексуальна Біблія. Знаєте, все нівелюється. І от слово «Україна» вже так затаскали, затягали, що деколи, знаєте, якось неудобно навіть таке святе слово говорити, бо подумають, що і ти так ти його використовуєш. Так що мусимо спішити, зробити все, щоб в українській спільній хаті був порядок. Знаєте, щоб українці відчували, що це їхня земля. Нехай всі тут живуть в радості, в багатстві, але всі повинні пам'ятати, Бог дав цю землю для нашого народу, і хоч трішечки, а українець повинен бути вище на цій землі. Моя така думка, і ми це в своїм духовному житті стараємося донести до людей, щоб не допустити, щоб вони втратили гордість за себе, щоб вони духом впали. Основне завдання нашої церкви.